Вітаю всіх в ефірі 9 каналу. Щотижневий спортивний огляд про футбол та його автор-ведучий Анатолій Шенкаренко. На календарі неділя, 16 серпня. У народі кажуть, яка погода сьогодні, така буде і в жовтні. Сильний і холодний вітер до морозної зими, теплий до м'якої та сніжної. Інших якихось особливих подій на цей день не припадає, за виключенням хіба що дня народження засновника і президента футбольного клубу ВПК Грошевченківка Магдалинівського району Володимира Корсуна, якому щиро вітаємо, тим більше, що його команда услід за спортивними показниками, неофіційний чемпіон України у другій лізі минулого тижня, отримала атестат на право виступу у новому сезоні у першій лізі. Здоров'я вам, Володимира Павловичу, і гарних врожаїв, а з вашим завзяттям вже і до прем'єр-ліги рукою подати. А розпочнемо сьогодні програму поки що не з футболу. Ярослава Магучих з Дніпра виграла етап Діамантової ліги з легкої атлетики зі стрибків у висоту серед жінок з Маняко фінішували в Монако. Вона подолала планку на висоті 1 метр 98 сантиметрів. Подібний результат і срібна нагорода ще в одній українки Юлії Левченко. Втім, наша землячка випередила за меншою кількістю використаних спроб на позначці 1 метр 95 сантиметрів, одна проти трьох. Далі офіційна інформація. Президент України Володимир Зеленський 11 серпня підписав закон про легалізацію грального бізнесу. Він передбачає встановлення правил і вимог та дозволяє організацію і проведення азартних ігор у казино, у залах гральних автоматів і в мережі інтернет, зокрема покер. І також букмекерську діяльність. Так, ліцензія на казино у Києві коштуватиме не менш ніж 60 тисяч мінімальних зарплат, тобто майже 280 мільйонів гривень. У інших містах її вартість складатиме в межах 141 мільйона. Вона буде діяти 5 років, потім ліцензію потрібно буде оновлювати. За рахунок оплати ліцензії планують компенсувати недонадходження в бюджет. Власники гральних автоматів будуть сплачувати щороку приблизно 29 тисяч гривень. Закон не розглядає, як азартні ігри, лотереї, спортивний покер, більярд і боулінг регулювати. Гральний бізнес буде новий орган комісії з регулювання азартних ігор і лотерей призначати та звільняти. Її представників, голова та 6 членів, буде Кабінет міністрів України. Перемігши Атлетіко з рахунком 2-1, головний тренер Лейпцига Юліан Нагельсман став наймолодшим тренером в історії, якому вдавалося вийти до півфіналу Ліги чемпіонів. Зараз німецькому спеціалісту лише 33 роки та 3 тижні. Він народився 23 липня 1987-го. До цього рекорд належав французу Дід'є Дешаму. В 2004-му він вивів Монако до півфіналу Ліги чемпіонів у віці 35 років та 7 місяців. Цікаво, що і Лейпциг став наймолодшим клубом, якому вдалося досягти таких висот у головному клубному турнірі Європи. Наразі БК лише 11 років з моменту заснування. Нагадаємо, що в півфіналі Лейпциг зіграє з Парі Сен-Жермен, який вийшов до півфіналу вперше за чверть століття. Матч відбудеться 18 серпня. І до вітчизняних реалій Українська асоціація футболу оголосила розширений перелік у кількості 36 гравців, які мають можливість отримати виклик на найближчий тренувальний збір національної команди. Головний тренер синьо-жовтих Андрій Шевченко наголосив про те, що список зазнає корекції і скорочення ближче до початку збору. Зокрема, зміни можуть мати місце у зв'язку з непрогнозованою ситуацією з COVID-19, а також через те, що деякі європейські чемпіонати невдовзі розпочнуть свої змагання, що може вплинути на час приїзду викликаних гравців до табору збірної. Отже, воротарі Андрій П'ятов, Шахтар Донецьк, Андрій Лунін, Реал Мадрид, Іспанія, Юрій Панків, Олександрія, Георгій Бущан, Денис Бойко, обидва Динамо Київ. Оборонці Сергій Кривцов, Микола Матвієнко, Сергій Болбат, Валерій Бондар. Усі Шахтар Донецьк, Віталій Миколенко, Олександр Караваєв, Микита Борда, Артем Шабанов, Денис Попов, Олександр Тимчик. Усі Динамо Київ, Ігор Пластун, Гент Бельгія, Едуард Соболь, Брюге Бельгія. Півзахисники Андрій Ярмоленко, Вестхем Юнайтед, Англія, Євген Коноплянка, Тарас Степаненко, Марлос, Віктор Коваленко, усі Донецький Шахтар, Сергій Сидорчук, Віктор Цианков, Віталій Буяльський, Микола Шапаренко, Володимир Шепельов, усі Динамо Київ, Руслан Маліновський, Аталанта Італія, Олександр Зінченко, Манчестер Сіті, даруйте, Англія, Євген Макаренко, Кортрейк, Бельгія, Ігор Харатін, Олександр Зубков, обидва Ференцварош, Угорщина, Роман Безус, Гент, Бельгія, нападники Роман Яр
Яремчук, Гент Бельгія, Жуніор Мораєс, Шахтар Донецьк, Владислав Супряга, Динамо Київ. Щодо самого збору, то його початок планується на 25-26 серпня. У ході нього підопічні Андрія Шевченка будуть готуватися до двох стартових матчів Ліги Націй, домашнього проти Швейцарії 3 березня і проти Іспанії 6 березня на її полі. Донецький Шахтар у півфіналі Ліги Європи. Гірники – єдиний клуб країни на цій стадії Єврокубків поточного сезону, який не входить до топ-п'ятірки континенту: Іспанія, Англія, Італія, Німеччина, Франція. Подібне сталося після того, як донеччани переконливо з рахунком 4-1 у чвертьфіналі розтрощили швейцарський Базель. І наразі у поєдинку за вихід до фіналу Шахтар у понеділок 17 серпня зійдеться з італійським Інтером. Зустріч на стадіоні Естріт Арена в Дюссельдорфі розпочнеться о 22 годині. У другому півфіналі у неділю увечері зійдуться англійський Манчестер Юнайтед та іспанська Севілья. Тим часом перемога Шахтаря над швейцарським Базелем дала можливість Україні випередити Нідерланди у боротьбі за 9 місце у таблиці коефіцієнтів УЄФА, яка, нагадаємо, впливає на розподіл путівок через один сезон. У 2021-2022 роках 9-й рейтинг дає право віце-чемпіону України 2020-2021 років через рік стартувати з 3-го раунду кваліфікації Ліги чемпіонів. Натомість у голландців 10-та позиція. Другому місцю чемпіонату доведеться розпочинати аж з кваліфікації 2-ї. Це на одного серйозного суперника більше. Гірники чвертьфінальним поєдинком додали у скарбничку країни відразу 4 очки, 3 пункти зараз дається за перемогу в одноматчевому протистоянні, плюс один бонус за вихід до півфіналу, що при розподілі на 5 клубів принесло 0,8 очка. Сумарно за сезон це 7 балів, зовсім непоганий показник. Крім того, участь у півфіналі проти Інтера, що складається з однієї зустрічі, автоматично дасть ще одне очко як мінімум. Ще кілька слів про сезон наступний. Те, що Україна поточний футбольний рік завершить вище Нідерландів на 9-му, а не 10-му місці, стратегічного значення немає. Важливо наступний сезон закінчити вище 12-го місця, тому що воно позбавляє чемпіона прямого потрапляння до групового етапу Ліги чемпіонів. 11-те дає такий шанс при певних обставинах, залежно від того, хто виграє Єврокубки, і лише 10-та і вище позбавляє необхідності проходити кваліфікацію. Тож боротися доведеться не лише з Туреччиною, але й з Австрією, від якої відставання станом на початок наступного сезону понад 2 бали. Знову ж таки, звитяга Шахтаря над Базелом дала можливість донецькому клубу випередити італійську Рому та англійський Челсі у клубному рейтингу Європи, де гірники наразі посідають 14-те місце, київське Динамо на 26-й позиції. Якщо врахувати участь у півфіналі, то навіть при поразці від Інтера Шахтар зрівняється у таблиці рейтингу клубів дортмундською Борусією та лондонським Тоттенхемом. Це 12, 13, 14 місця. Для того, аби закріпити за собою чисте 12 місце, гірникам потрібно вибороти з Інтером бодай нічю в основний час вище 12 місця. У цьому сезоні піднятися нереально. Наступний футбольний рік Шахтар також розпочне в топ-15. Знову ж таки, з врахуванням півфіналу поточної Ліги Європи, вже зараз гірники ділять на старті це місце з італійською Ромою. Нижче опуститися не можна, а ось забезпечити собі вигіднішу позицію на старті наступного футболу року можна завдяки перемозі над Інтером. Натомість у київського Динамо стало на одного потенційного суперника менше у кваліфікації Ліги чемпіонів наступного сезону. У півфіналі Ліги Європи 2019-2020 років зіграють Севілья проти Манчестер Юнайтед, а також Інтер проти Шахтаря. Всі ці 4 команди через національні чемпіонати вже забезпечили собі путівки до групового раунду Ліги чемпіонів наступного сезону, де таким чином утворилася вакансія для переможця Ліги Європи поточного сезону, і ця перепустка дістається французькому Рену як представнику найбільш сильного за рейтингом 5-та позиція чемпіонату серед тих, хто представлений у кваліфікації. Тобто французький клуб вже не є можливим суперником для Динамо у 3-му раунді кваліфікації Ліги чемпіонів. Крім того, російський Краснодар розпочне виступ у Лізі чемпіонів з раунду плей-офф Q4, а не з 3-го кваліфікаційного раунду. Тому можливі суперники Динамо у 3-му кваліфікаційному раунді Ліги чемпіонів: переможець пари АЗ Алкмаар Нідерланди Вікторія Плзень Чехія, переможець пари Локомотив Загреб Хорватія Рапід Відень Австрія,
ПАОК Греція, якщо переграє турецький Бешикташ, Гент Бельгія, якщо Бешикташ виграє у ПАОКа. У разі проходу цього раунду в Q4 кияни отримають суперника з того ж набору з 6 команд, плюс Бешикташ Туреччина. У першому турі нового чемпіонату української прем'єр-ліги спортивний клуб «Дніпро-1» зіграє в гостях у Кропивницькому з дебютантом прем'єр-ліги Інгульцем з Петрово-Кіровоградської області, а потім вдома прийматиме Донецький «Олімпік». У 8 і 11 турах підопічні Дмитра Михайленка у рідних стінах прийматимуть Київське «Динамо» і Донецький «Шахтар». Подібне стало відомо 10 серпня після затвердження календаря першого кола прем'єр-ліги сезону 2020-2021 років, у якій за двоколовою системою протягом 26 турів зіграють 14 команд. Наразі в рамках підготовки до старту чемпіонату підопічні Дмитра Михайленка святкували вольову перемогу з рахунком 3-1 у контрольному поєдинку 3-2 у контрольному поєдинку у Запоріжжі над Луганською Зарею. Підготовку до нового сезону спортивний клуб «Дніпро-1» продовжив контрольним поєдинком на запорізькому стадіоні «ЗАЗ» проти бронзового призера минулої першості Луганської «Зорею». У стартовому складі наставник гостей Дмитро Михайленко виставив обох новачків, орендованого у київського «Динамо» Довінчака, який зайняв позицію лівого латераля, при цьому Цурікова було переведено на цьому ж фланзі до атаки. На протилежному боці розташувався Хобленко. Довбик був висунутий вперед, крім того Сафронов, який повернувся у команду після естонського відрядження, вийшов у центрі оборони разом з Логіновим та Адаміком. Права бровка була віддана Тейлору. Тандем середньої лінії поля утворили Вакулко Когут на останньому рубежі голкіпер Юрчук. Зоря розпочала зустріч активніше і вже на 5-й хвилині відкрила рахунок. Кочергін потужно гепнув з лінії карної зони і м'яч, зачепивши ногу захисника, влетів під поперечину. Рівно за такий проміжок у часі вже Кабаєв завдав підступного удару після розіграшу штрафного, але цього разу шкіряний пролетів над поперечиною. Але вдовзі з пострілом того ж Кабаєва впевнено впорався Юрчук. Тільки через чверть години від початку дніпровці спромоглися на перший кутовий, а Вакулко згодом завдав і першого удару, але йому бракувало влучності. Загалом на екватор тайму спортклубівцям вдалося перевести гру до воріт суперника, але не більше. Бракувало поки що особливої гостроти. Щоправда, на 25-й хвилині тріснув Хлобеленко, втім сфера шуснула у лютних сантиметрах від стійки площини білого прямокутника і практично в наступній атаці чудову можливість поновити рівновагу втратив Цурі, який п'ятою замикав передачу Довінчака, але м'яч прийшов точно до рук голкіпера луганчан. Врешті-решт до сигналу на відпочинок гості таки змогли досягти бажаного. Після прострілу Цурікова Довбик з другої спроби таки пробив Шевченка. Довбик мав можливість вивести свою команду і вперед вже на останній хвилині першого тайму, але цього разу переграти голкіпера Зорі з вигідної позиції йому не вдалося. Другу половину зустрічі, як і попередню, знову більш активно розпочали господарі, при цьому забивши зрештою арбітри, гол не зарахували через офсайд. Далі пішов відкритий футбол, команди стали обмінюватися обопільними уколами у бік одна однієї. На 55-й хвилині на газоні у штрафному майданчику опинився Хобленко, але рефері порушення правил там не угледів. Натомість у наступній контратації арбітр призначив пенальті після падіння Луньова. І хоча Юрчук вгадав напрямок польоту м'яча, дотягнутися до сфери після удару Юрченка голкіперу не вдалося. Майже відразу Дмитро Михайленко провів 4 заміни і практично перший же стандарт ледве не приніс спортклубівцям успіх, проте Адамюк трохи не дотягнувся до подачі Кравченка з кута поля. Дніпровці продовжили володіти територіальною перевагою і на 69-й хвилині Ярмолюк потужно пробив у стійку, а добивання Дубінчака прийняв на себе захисник. За чверть години до фінального свистка перевага гостей втілилася у гол Батагова, який головою замкнув навіс Кравченка зі штрафного. На подібному дніпровці не заспокоїлися і після чергової їхньої атаки Шевченко зміг трохи зупинити політ шкіряного після пострілу Назаренка, але вчасно на добиванні опинився 16-річний Ярмолюк і вивів свою команду вперед. У наступному моменті Ярмолюк втратив можливість стати автором і результативної передачі, але Дубінчак гепнув над поперечиною метрів з 10. Незадовго до фінального свистка луганчани мали шанс зрівняти рахунок, але Назаріна пробив невлучно. Хоча і гості мали нагоду збільшити власну перевагу, проте Шевченко зреагував на удар Назаренка і поєдинок так і завершився вольовою звитягою спортивного клубу «Дніпро-1». 3-2. Хорошая игра против очень хорошего противника. Мне кажется, сегодня была качественная игра с большим количеством моментов. 3-2. Много забитых мячей, поэтому, мне кажется, спарринг получился. И,
Мне очень понравилось и настрой игроков, и ну, комбинации. Все было на уровне, и темп. В какой-то момент в прошлом сезоне вы сказали, что не будете больше в три центральных защитника играть, или в исключительных случаях будете? Сегодня день для эксперимента? Не, ну смотрите, все в контексте. Мы говорили за прошлый сезон. Сейчас у нас, опять же, учитывая наш сегодняшний кадровый ресурс, у нас приехало 10 игроков, 10-12 опытных игроков, много молодежи, поэтому нам нужно всех игроков уместить на поле. Поэтому пока так, готовились к заре по этому модулю, дальше посмотрим. Насколько довольны первые впечатления о новичках? Новичками довольны, и Артем забил, и Влад Дубенчак отлично выглядел, он нам даст мощи, даст напора нам. И Сафа, ну Сафа вообще сегодня в свою среду попал, много бороться надо, поэтому нормально все. В принципі, як оцінити те, що двоє молодих футболістів забили в другому таймі? І це і Батагов, і Ярмолюк, особливо Ярмолюк дуже сподобався, відкривався, класно грав. Як оцінити? Ну, так, да, нам теж подобається, і ребята, ну, мені кажется, психологічно це дуже важливо для того ж Єгора забити в 16 лет, забити хорошій команді, для того ж Сені. Много он забивал в юношеских турнирах головой. Сейчас отыграл уже там больше 20 игр и первый гол головой, поэтому надеемся, что все это перенесется на официальные игры. А минулої суботи, 15 серпня, суперником спортивного клубу «Дніпро-1» у поєдинку подібного формату на стадіоні «Дніпро-Арена» була Олександрія. На черговий контрольний поєдинок, що відбувся на стадіоні «Дніпро-Арена» проти іншого учасника півфіналу плей-офф української прем'єр-ліги за місце у Лізі Європи минулого сезону Олександрії, наставник спортивного клубу «Дніпро-1» Дмитро Михайленко виставив практично усіх тих же польових виконавців, які розпочинали попередній спаринг проти Луганської «Зорі» у Запоріжжі. Тільки в середині поля Батагов замінив Когута. Схема гри залишилася та ж сама: три центральні захисники Адамюк, Логінов, Сафронов, два латералі правий Тейлор, лівий Дубінчак, кожен з яких відповідав за всю бровку. Вище них розташувалися відповідно Хобленко і Цуріков. На вістрі атаки Довбик, втім головна перестанова відбулася на останньому рубежі на лінії воріт у дніпровців, дебютував голкіпер Сарнавський. Гра розпочалася дуже жваво, і вже перша атака господарів на першій хвилині закінчилася небезпечним штрафним ударом майже з лінії карного майданчика, і Паньків не без труднощів парирував потужний постріл Довбика під поперечину. Гості з відповіддю не забарилися, за кілька хвилин по цьому заробивши пенальті. І тут з найкращого боку проявив себе Сарнавський, блискуче зреагувавши на удар Бухала у нижній кут, вкотре підтвердивши власне реноме фахівця з відбивання 11-метрових. Перебіг подій продовжився на зустрічних курсах у спортклубівців після діагонального пасу з лівого флангу. На ударну позицію виходив Хобленко, але влучно тріснути низом у дальній кут йому не вдалося. А згодом Тейлор свій відмінний сольний прохід не зміг завершити вдало прострілом. Олександрійці намагалися бити з далекої відстані, але ці спроби ставали легкою здобиччю Сарнавського. На екваторі тайму Хобленко на пару з Довбиком втекли у контратаку, і після гарної комбінації Олексій міг вже забивати, але йому забракло знову влучності у завершальній фазі. Далі гра заспокоїлася, команди практично не створювали небезпечних моментів біля воріт один одного, хоча варто відзначити розіграш кутового олександрійцями, коли Шкіряний заметушився у штрафному майданчику дніпровців, але удар завдано так і не було, на що господарі відповіли блискавичною контратакою 5-2. Зрештою, скористатися такою чисельною перевагою їм так і не вдалося. Перед тим, як відправитися до роздягалень, Цуріков з лівого флангу виконав удар-простріл на дальню стійку. Сферу дістав Тейлор, але створити щось далі бразилець так і не спромігся. Якщо з початком другої половини поєдинку гості майже оновили увесь стартовий склад, то у дніпровців відбулося тільки три заміни. При цьому з виходом Кравченка Батагов опустився на позицію центрального оборонця. На полі з'явилися також Когут і голкіпер Юрчук. До середини тайму всім довелося відверто нудьгувати. Суперники снували майданчиком поміж карними зонами, практично не вдаючись до загострень. Щоправда, у дебюті олександрійці двічі поспіль потужно гепнули у стінку зі штрафного. На 67-й хвилині вже дніпровці отримали право на подібний стандарт. Кравченко смачно приклався до м'яча з району лівої бокової лінії карної зони, і воротарю гостей довелося кулаком ліквідувати загрозу, а під час добивання Ярмолюка Шкіряний зачепив оборонця і вилетів на кутовий.
Звісно, запам'ятався і момент, коли Тейлор, увірвавшись у штрафний майданчик, цілив у дальній кут, втім котре невлучно. За великим рахунком на цьому і було вичерпано і без того бідний набір навіть не гольових моментів тієї зустрічі, яка у підсумку і завершилася без забитих м'ячів нульовою нічією. Наставник гостей Володимир Шаран відверто поділився опісля тим, чим на сьогодні він переймається найбільше. Після цього закінчення сезону, звичайно, ми зробили висновки. В першу чергу, це наші гравці, тому що плани були зовсім інші у нас. І, безумовно, хочеться провести інший сезон, я маю на увазі інші результати, щоб були. І тому з першого дня, 5 числа, коли ми зібрались, домовились, що будемо працювати максимально для того, щоб потім досягати перемог. І я дуже вдячний хлопцям і те, що я побачив у тренувальному процесі, то що дійсно викладались максимально. І були дуже серйозні навантаження, і витримали, саме головне, що без травм. Ігра з Зарьою була хорошого рівня, ну, опять же, проти хорошого противника, який любить домінувати. Ми, може бути, їх підловили там на контратаках, то есть были у нас возможности забивать, играли довольно остро. Сегодня игра более закрытая, команда Александрия хорошая, физически сильная команда, которая не позволяет много создавать. Там сегодняшний матч не был исключением, немного у нас было моментов, в первом тайме были возможности, во втором, к сожалению, нет. Из новичков тоже Довбик, Дубинчак и Сафронов, которого знают. Поэтому ждем еще усиления. Сейчас нас немного, 14 человек сегодня к игре готовилось. Поэтому я думаю, что будет усиление скоро. Футбольний клуб «Минай» з однойменного села в Ужгородському районі Закарпатської області став першою сільською командою на терені держави, яка виграла золоті медалі чемпіонату України у першій лізі і кваліфікувалася до прем'єр-ліги. Разом з нею туди підвищилися другий у турнірній таблиці «Львівський рух», якому зараховано технічну перемогу за неявку на зустріч запорізького «Металурга» та інгулець з районного центру Петрове Кіровоградської області. Луцька Волинь боролася до останнього, але у вирішальному заключному поєдинку поступилася Минаю на його полі і втратила шанси на підвищення. Подібне з'ясувалося за підсумками завершення багатостраждального сезону у першій лізі, де її переможці і невдахи стали відомі тільки після того, як були зіграні матчі заключного туру. Цікаво, що агробізнес Волочиська Хмельницької області фінішував третім, але він не подавав заявку на атестацію в українську прем'єр-лігу. Новий сезон в елітному вітчизняному дивізіоні стартує вже 22 серпня. Тим часом, 13 серпня, відбулося останнє перед початком наступного сезону засідання Комітету за тестування Української асоціації футболу за рішенням Ради професійної футбольної ліги. Перша ліга у сезоні 2020-2021 років розширена до 18 учасників. Клуби, які посіли перші місця у своїх групах другої ліги, підвищуються у класі напряму. Це Нива Тернопіль, Полісся Житомир, ВПК Агро Шевченківка Магдалинівського району, Дніпропетровської області та Кристал Херсон. Усі клуби названі такими, що відповідають необхідним критеріям атестації. Також відповідають критеріям першої ліги і третій за підсумками сезону клуби груп другої ліги Верес Рівне та Альянс Липова Долина Сумської області, яким належить у плей-офф 16 та 20 серпня зіграти відповідно рівненцям з Черкащиною, а липоводолинцям запорізьким Металургом. Тим часом Магдалинівська ВПК Агро минулої середи ще не в статусі команди першої ліги зазнала поразки за всіма статтями 2-4 від молодіжного складу Ю-21 Олександрії у контрольному поєдинку, що відбувся на стадіоні «Колос-Арена» у Магдалинівці. Молодіжний склад Олександрії Ю-21 став черговим суперником Магдалинівської ВПК «Агро» у третьому контрольному поєдинку в рамках підготовки до старту нового сезону. З перших хвилин матчу, який проходив на стадіоні «Колос-Арена» Магдалинівки, у господарів вийшли голкіпер Бубенцов, тріо центральних оборонців Сидоренко, Логінов, Ярюмінко, латералі праворуч Красов, на протилежному лівому боці Мілєсін, тандем центральних хаубеків Передисти, Ляшенко, атакувальна трійка Шмигельський, Будняк, Тищенко.
Підопічні Сергія Соловйова зустріч розпочали жваво, якщо у її дебюті Ляшенко з вигідної позиції пробив не так сильно, прямо в руки воротарю з району кута воротарського майданчика, то вже на 9-й хвилині ВПК повів у рахунку. Після подачі кутового Тищенко завдав удару, Єрмоленко підкоригував політ м'яча, у підсумку чого той опинився у сітці. Трохи більш ніж за такий же проміжок у часі Шмигельський бездоганно виконав штрафний, прицільно тріснувши низом у кут метрів 17. На екваторі першого тайму Богдан ледве не довів результат до розгромного на користь своєї команди, але після відмінного пасу п'ятою Будняка цього разу голкіпера Шмигельський пробити не зміг кутовий. Перший тривожний дзвоник для ВПК з причини того, що в нього не все в порядку, у центрі захисту теленькнув, коли олександрійці після комбінації влучили сферою у дальню стійку, після чого оборонці м'яч винесли. Щоправда, майже відразу здалося, що і сам того не очікуючи, Єрмоленко мав записати до власного активу дуплет, зрештою Шкіряний, гепнувшись повз нього після прострілу зі штрафного Шмигельського, у площину білого прямокутника не потрапив. А далі, у проміжок 6 заключних хвилин, перед сигналом на відпочинок, господарі мовчки і бездарно ковтнули 3 м'ячі у власні ворота. Спочатку Мілєсін дав можливість замкнути на дальній стійці діагональний простріл з лівого флангу. Потім Логінов спокійно віддав сферу прямо на ногу супернику обабіч власної карної зони. Миттєва контратака і вже нічия 2-2. А коли команди подумками були вже на відпочинку, молоді олександрійці організували гол у роздягальню весело та й годі. З поновленням поєдинку у другому таймі, попри проведені заміни, мадалинівці наразі переглядають велику купу потенційних новачків, напруга у центрі захисту ВПК не згасла. І один з можливих рекрутів господарів, голкіпер Федотов, врятував становище, перевівши Шкіряного на кутовий. За 2 хвилини по цьому красивого удару у господарів завдав Дорошенко, але, на жаль, у ворота не поцілив. Наступні чверть години події на полі більше розгорталися у його центральній частині, хоча активнішими, навіть агресивнішими виглядали олександрійці, яким продовжував допомагати суперник. Наслідком подібного став четвертий гол у ворота господарів. Такий жах змусив останніх стрепенутися і спочатку ледве свояк не залетів у володіння гостей. Потім потужний удар здалеку Терехова перервав воротар, а зі сферою запущеної здобування Донкаузером впорався оборонець. Далі команди обмінялися ударами зі штрафних. Шмигельський тріснув невлучно. Куди небезпечніше подібний стандарт виконали олександрійці, але м'яч по звивистій траєкторії шуснув над поперечиною. На десерт зустрічі суперники видали не солодке, а перчину, якою кожен опікся особисто. Після того, як гості збили у своєму штрафному майданчику Полонського, Дорошенко, який підійшов до 11-метрової позначки, ударом з нею не поцілив у ворота взагалі. Потім олександрійці гарматою струсунули поперечину володінь Федотова. Насамкінець Васильєв необачно скинув сферу назад на голкіпера, який, рятуючи становище, порушив правила і наразі вже пенальті у бік ВПК. До честі їхнього голкіпера на удар він зреагував, а здобування Шкіряний шугунув у безблакитне небо Магдалинівки. Після чого ще хвилин 5 команди ганяли мило по тазку, відверто дограючи матч, який у підсумку так і завершився, перемогу гостей 4-2. З металіста... Металіст 1925 і далі в метал. Керівництво новоствореного харківського клубу, який базуватиметься в місті Зміїв, буде на 90% складатися з менеджменту колишнього металіста зіркових часів президента Олександра Ярославського. Керувати проектом буде колишній його спортивний директор і чинний віце-президент київського «Динамо» Євген Красніков, який залишив вже столицю, який є кінцевим бенефіціаром ФК «Метал». Перед командою стоять максимальні цілі отримати професійний статус і виступати у другій лізі чемпіонату України. Паралельно акцент в роботі буде зроблено і на розвиток власної дитячо-юнацької академії, які зможуть тренуватися близько 1000 дітлахів. Харківський клуб вже веде перемовини з деякими футболістами української прем'єр-ліги, серед яких і колишній оборонець Дніпра Папагує, а також переглядає потенційних новачків з Бразилії та Аргентини. Раніше повідомлялося, що Олександр Кучер стане граючим головним тренером харківського «Металу». Його помічниками будуть Юрій Ушмаєв, Олександр Презетко і Андрій Декань. 40 аматорських команд з 28 міст сільських районів і об'єднаних територіальних громад заявилися до участі у турнірі Кубка голови обласної державної адміністрації, в якому буде зіграно декілька етапів, а фінальний поєдинок відбудеться у жовтні місяці. Переможець якого стане володарем сертифікату на побудову у своєму населеному пункті футбольного майданчика для мініфутболу зі штучним покриттям.
На всіх запрошених до участі у прес-конференції, яка була присвячена офіційному старту турніру з футболу на Кубок голови Дніпропетровської обласної державної адміністрації, що мала відбутися на стадіоні Олімпійські резерви, на вході до арени очікувала традиційна для нинішніх часів процедура запобігання розповсюдження коронавірусу, проведення температурного скринінгу, вимірювання температури тіла безконтактним термометром. Перед початком спілкування з представниками засобів масової інформації очільник виконавчої влади регіону Олександр Бондаренко тепло ділився останніми новинами та обмінювався враженнями з одним з організаторів змагань, головою Асоціації футболу Дніпропетровської області Віктором Андрухівим та почесним гостем заходу олімпійським чемпіоном Сеула Євгеном Яровенком. Після чого він у своєму вступному слові щиро подякував усім, хто брав участь у розробці і втіленням у життя звітного проекту, оголосивши далі про те, що на команду переможця, яка має стати кращою з 40 подібних, які стартували і представляють загалом 28 міст, сільських районів і об'єднаних територіальних громад краю, оголосивши далі про те, який приз очікує на команду переможця, яка має стати кращою з 40 подібних, які стартували і представляють загалом 28 міст, сільських районів і об'єднаних територіальних громад краю. Вона отримує 1,5 мільйона гривень на будівництво сучасної професійної футбольної футбольного майданчику з міні-футболу. Тобто, звичайно, це не стадіон буде, але абсолютно професійна майданчик і арена для з міні-футболу у тому населеному пункті, де грає, власне, ця команда. Хочу поблагодарити Олександра Вікторовича за те, що от имени Ассоциации футбола Днепропетровской области за то, что сегодня в такое нужное время спорту уделяется внимание на таком высоком уровне. И особенно приятно, что футбол находится, так сказать, в особом внимании. Это очень массовый вид спорта. И в нашем большом регионе действительно есть очень много детских и взрослых, и профессиональных, и аматорских коллективов, для которых это лишняя возможность доказать свой профессиональный уровень, попробовать себя, дать возможность заиграть в этом прекрасном виде спорта, реализовать свой спортивный потенциал. То, что касается самого турнира, я абсолютно уверен, что он пройдет на очень высоком уровне, благодаря Андрухіву, нашому голові Дніпропетровської федерації футболу, і в плані регламенту, і в плані суддейства, і в плані полей, все буде на дуже високому рівні, тому що по-другому ми працювати не можемо. Ми повинні всі працювати, мабуть, на спорт, а вам тільки пожелати удачі во всіх починаннях і завершеннях. Ну, а я думаю, средства масової інформації будуть це освіщати, і всі будуть знати через через інтернет, сайти і так далі. 40 команд на стадії групового етапу зіграють за коловою системою у 10 квартетах, переможці яких, а також 6 кращих колективів, які посіли там другі місця, продовжать боротьбу у серії плей-офф з вибуванням з 2 матчів вдома і в гостях за ось цей сріблястий красень трофей і сертифікат на побудову у своєму населеному пункті футбольного майданчика для міні-футболу зі штучним покриттям. Зрештою, як не прикро, але вкотре не обійшлося без ложки дьогтю. Керівники адміністрації Покровського, Нікопольського, Криворізького, Широківського районів, міст Вільногірська, Жовтих Вод і Марганцю відверто, навіть нахабно проігнорували не тільки подібну ініціативу голови облдержадміністрації, покликану до залучення населення до занять фізичною культурою і спортом, але і його особисто як керівника, не звернувши ніякої уваги і не виставивши команди. Тим дивніше виглядає позиція самого Олександра Бондаренко, який ледве не захищає, а вірніше практично виправдовує підлеглих. Цікаво, а якою була б, наприклад, реакція президента України Володимира Зеленського, якби Дніпропетровщина не делегувала свого учасника на подібний турнір глави держави? Будемо, звичайно, аналізувати, але це добровільна участь в першу чергу і добровільний футбол. Тобто ми ж нікого не зобов'язуємо, що обов'язково маєте зіграти або там буде якісь санкції. Ні, це має бути позитивна мотивація, позитивна, конструктивна. Кам'янський спортивний клуб «Прометей» і столичний «Київбаскет», мова про баскетбол, напряму потрапили до групового етапу Кубка Європи з баскетболу. Подібне пов'язано з тим, що ФІБА змінила формат турніру на новий сезон з причини того, що на участь у змаганнях подано менше заявок і наразі вони стартуватимуть без кваліфікаційного раунду. Ще 12 клубів з кваліфікації Ліги чемпіонів претендують на 11 місць у Кубку Європи, серед яких у разі невдачі може в кваліфікації Ліги чемпіонів може
опинитися і наш Дніпро. Загалом у сезоні 2020-2021 років має виступати до 27 команд. Вони будуть розподілені на 7 груп, по 3 та 4 команди в кожній. Вікторія Орєшина збирає друзів на піщаних майданчиках «Просто неба» рівер-клабу «Острів», що в передмісті Дніпра. Другий рік поспіль відбувся турнір з паркового волейболу на Кубок Вікторії Орєшиної, переможцем якого стала команда з Бердянська. Нинішній другий за ліком турнір з паркового волейболу на Кубок Вікторії Орєшиної зібрав на піщаних майданчиках «Просто неба» рівер-клабу «Острів», що в передмісті Дніпра, 10 команд учасниць, які окрім низки колективів нашого регіону – Дніпра, Кам'янського, Першотравенська, Тернівки, селища Слобожанського, Магдалинівського і Царичанського районів, представляли також міста сусідньої області – Запоріжжя і Бердянськ. Хотілося б пожелати, щоб по-прежньому турнір розвивався, щоб всі любителі і ветерани мали можливість в ньому приймати участь. І все, щоб люди отримали емоціональне, фізичне удовольствие від занять волейболом. Ну, а ми, як представники влади, завжди готові підтримати починання, зв'язані зі спортом, починання, зв'язані зі здоровим образом життя. У ході стислої урочистої церемонії відкриття Володимир Тюрін від імені голови обласної ради Святослава Олійника першим привітав та побажав успіхів учасникам і суддям, а уболівальникам насолодитися грою. В унісон про подібне говорила згодом і начальник відділу з питань гуманітарної та соціально-культурної сфери облради, голова громадської організації «Жінки Плюс» Лілія Гіренко, яка другий рік поспіль виступила партнером турніру. В этом году это и представители области Терновка, и Першотравенск. К сожалению, в отличие от прошлого года, к нам не приехали гости, которые вместе с Викторией играли в волейбол из-за границы. Но это ни от кого не зависит. К сожалению, ковид нам помешал. Я надеюсь, что в следующем году наше мероприятие пройдет на более широком уровне. Далі обоє стали першими володарями іменних відзнак та медалей почесних гостей змагань, які особисто вручила його засновниця і організатор Вікторія Орєшина, подякувавши їм у такий спосіб за розуміння і підтримку у проведенні турніру. Далі винуватиться подія удостоїла подібними нагородами велику низку своїх однодумців, з якими крокує життям і втілює разом з ними безліч задумок і планів. Звісно, не забула вона вшанувати і чесних та принципових суддів, після чого надійшла черга і до команд-учасниць. Так, граючий тренер однієї з них «Редстоун» «Червоний камінь» з комунального закладу «Обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф» Дніпропетровської обласної ради Радій Шевченко, отримавши йому адресоване у відповідь, вшанував пані Вікторію розкішним презентом за її внесок у розвиток і розбудову фізкультури та спорту, ствердження здорового способу життя в регіоні. Все супер, тим більше ми заждалися волейбола, заждалися гри, заждалися общення в цих карантинних мероприятиях всіх. Попроводили, забыли, что такое мяч, а сегодня люди вспомнили, люди увидели друг друга, люди посмотрели друг другу в глаза, не видели, может быть, год кого-то, поэтому все супер. Не з порожніми руками прибули і інші гості турніру. Так, команда з Першотравенська привітала Вікторію Орєшину смаколиками, а гості з узбережжя Азовського моря з міста Бердянська додали до них від себе пінний напій і букет квітів. Интересно общаться, когда мы не в одном, как говорится, не в одной каше варимся, а когда приезжают разные люди, разные города, разные страны. Ну, интересное общение, дружба. Это все-таки спорт, он сближает, как не говоря, политика, политика, а спорт есть спорт. И отдых, дружба. Спасибо большое острову, руководителю, который принимает здесь. Ну, очень классно, очень нравится. Спасибо большое Виктории, которая собирает нас в этом замечательном месте. А за мить гра знову повернулася на піщані майданчики. А з нею, звісно, поновилася і боротьба та суперечка за нагороди, звання переможця і призерів, яких після матчів попереднього етапу у трьох групах далі стали з'ясовувати у міні-турнірі фіналу трьох. Втім, тих, хто програли того дня, тут не було і в помині, адже над турніром і навколо нього панували атмосфера улюбленого виду спорту волейболу і людей, палко закоханих у нього, для яких поразки у зустрічах – лише статистика, куди більше їх тішить багаторічна дружба, спілкування, спогади про минуле, плани на майбутнє. Саме головне, що люди хочуть приїхати всі поіграти. Сьогодні невозможно прийняти всіх желаючих, навіть сьогодні. І саме замечательно було, що в прошлом году вот участвовали ну, Орєшина, можна сказати, однокурсники, однокомандники. Вони з Парижа, там, із Франції, з Іспанії. Вот в этом году не смогли приїхати міжнародні наші волейболістки. А уровень очень високий. Я думаю, що следующий, третій турнір
все пожелали, чтобы этот турнир был, жил, он необыкновенный, ну, он такой необычный и интересный, и на воздухе, и 4 на 4 на песочке. Сегодня после карантина это, можно сказать, волейбольная отдушина. Волейбол, особенно ветеранский, это сближает вот именно людей, и мы все друзья, мы все прекрасно общаемся. И если приглашает, особенно, ну, Виктория, всегда мы на месте, всегда готовы, в строю. Хотя в этом году, конечно, тяжеловато, все немножко тяжеловатые. Нет таких тренировочных процессов, которые были. И были соревнования до этого уже крупные в прошлом году. В этом году вот практически первое такое. И все откликнулись. И, в общем-то, получаем огромное удовольствие от этих соревнований. Такие турниры являются большой отдушиной для людей, которые занимаются активными видами спорта. Это очень важно для их организма. Они привыкли быть активными. Они привыкли быть востребованы в том виде спорта, который они любят. И когда этого нет, это у людей возникает депрессия, у людей возникают какие-то осложнения среди других болезней. Встречаясь здесь, они получают радость и наслаждение жизнью. Это должно быть раз. Во-вторых, это турнир для ветеранов спорта. Это люди, которые уже давно отошли от большого спорта. И чтобы занимать свое свободное время так, как им нравится, как им хочется, вот такие активные виды спорта, которые подвластны всем возрастным группам, это просто здорово. Це потрібно підтримувати завжди. Зрештою, як би там не було, втім, у кожному турнірі серед іншого мають все-таки визначитися переможець і призери. Цьогоріч сильнішою на Кубку Вікторії Орєшиної 2020 стала команда міста Бердянська. Другим фінішував дніпровський «Спартак», на третьому місці колектив з Кам'янського. Вони удостоєні відповідних відзнак і нагород. Учасники отримали задоволення і насолоду від змагань, а їхній засновник і організатор дякує усім причетним за допомогу і підтримку. Еще хочу раз поблагодарить всех моих друзей, которые сделали этот праздник для волейбола, для моих друзей-волейболистов. В первую очередь областной совет, наш Днепропетровский областной совет во главе с Олейником Святославом Витальевичем, Гиренко Лилия Анатольевна, которая в самом деле была одна из организаторов этого турнира. Всех, кто причастен к этому турниру, огромное спасибо. И тех, кто приехал, ждали. Я хочу сказать, что дай Бог, чтобы закончился этот коронавирус. И я думаю, что следующие годы будут международный турнир. Збірні команди Дніпропетровської області, чоловіки та юніори, посіли другі місця за підсумками чемпіонату України сучасного п'ятиборства. Змагання КОФ фінішували у Києві. Олександр Шелест став срібним призером в особистому заліку серед юніорів. Наші вітання. Не було щастя та нещастя допомогло, парадокс, але пандемія коронавірусу майже через чверть століття повернула до рідного міста олімпійського чемпіона Атланти з вітрильного спорту Ігоря Матвієнка. Усі попередні роки він увесь цей час практично перебував за кордоном, де успішно втілював у життя безліч різноманітних власних задумок з розвитку і розбудови улюбленого виду спорту. Наразі у 2020-му Ігор впритул взявся за організацію і проведення на акваторії Дніпра свого мегаполісу низки вітрильних регат, за перебігом подій і боротьбою, у яких мешканці і гості міста мають можливість спостерігати майже кожних вихідних в районі фестивального причалу. Протягом усього нинішнього весняно-літнього сезону і початку майбутнього осіннього акваторія Дніпра у районі фестивального причалу нашого міста практично кожних вихідних усіяна і мерехтить білими вітрилами яхт, екіпажі яких беруть участь у перегонах відкритого Кубка Дніпра з вітрильного спорту. Серію регат для любителів, мешканців рідного мегаполісу та регіону ініціював командор гоночного яхт-клубу «Мір», олімпійський чемпіон Атланти 96-го року минулого століття Ігор Матвієнко. Парадокс, втім, як говорять, не було б щастя та нещастя допомогло. Жорстка пандемія коронавірусу майже через чверть століття повернула зірку світового вітрильного спорту до рідного міста, адже усі попередні роки він увесь цей час практично перебував за кордоном, де успішно втілював у життя безліч різноманітних власних задумок з розвитку і розбудови улюбленого виду спорту. Наразі у 2020-му через COVID-19, а з ним і втратою можливості виїхати за межі держави, Ігор впритул взявся за організацію і проведення
низки вітрильних регат за перебігом подій і боротьбою, у яких ми і спостерігаємо нині. Сам командор відверто зізнався, що не очікував такої шаленої позитивної реакції з боку багатьох бажаючих взяти участь у перегонах. Навіть більше, довелося сформувати дві ліги вищу мір, у якій стартують значно кваліфікованіші екіпажі та рангом нижчу Дніпро Оупен. В обох до складу команди судна, поруч з професійним шкіпером, у визначенні курсу і швидкості яхти на фініш безпосередньо участь бере квартет любителів. За регламентом змагань, 8 вітрильників монофлоту класу плату 25 долають олімпійську дистанцію трикутник. Таких загалом потрібно пройти дві по одній кожного дня, а переможець стане відомий за сумою 8 запланованих етапів. Стало приятной неожиданностью то, что эти два кубка у нас полностью заполнены, и заполнены именно жителями нашего города, заполнены жителями регионов, которые к нам прилегают, Запорожье, Никополь. То есть сейчас нет вообще никаких вопросов с аматорами, со спортсменами, которые гоняются, которые получают удовольствие от тех мероприятий, которые мы сейчас проводим на акватории нашего города. Далі більше, вперше за 4 роки існування і роботи клубу «Мір» було прийнято рішення зробити флотом майже 100-мильний перехід за маршрутом Дніпро-Запоріжжя-Нікополь, щоб потім у місті козацької слави України провести тамтешній етап змагань «Дніпро Оупен» за участі місцевих любителів вітрильного спорту, які ще продовжують підтримувати його традиції та навчають дітей і підлітків. Хоча свого часу саме Нікополь вважався ледве не меккою парусного спорту, адже акваторія Каховського водосховища ідеальна для тренувань і активного відпочинку під вітрилом. Серед тих, хто вирушав туди униз по Дніпру, того дня був і Руслан Божко. Попри те, що його ще важко прирахувати як мінімум до когорти навіть річкових вовків, втім певний досвід змагань з вітрильного спорту він має. Натомість у подібний маршкидок відправлявся вперше. Я участвую вперше. Я участвовал в гонках здесь, но в гонках надо очень слаженной командой работать. Для данного формата можно пригласить новичков. То есть он имеет свои плюсы, когда ты можешь в более расслабленном режиме, чем короткие гонки, участвовать с новыми людьми, смотреть, соответственно, радоваться красотам Днепра, красотам Украины, общаться с командой, ну и, соответственно, в более, скажем, в таком среднем темпе, да, не хочу сказать медленным, потому что сегодня ветра нет, но тем не менее задавать какие-то вопросы, учиться яхтенному делу, общаться в конце концов, потому что это же клуб. Зі старту у Дніпрі супутником перегонів на початку шляху до Нікополя став дощ. Існує прикмета, що це до великої удачі і щастя. Він має принести успіх і позитивні емоції, а Всесвіт приготував під час подорожі його учасникам цікаві сюрпризи. Так воно і сталося. Наразі вже на акваторії Каховського водосховища у розпалі низка регат з вітрильного спорту, який туди повертає олімпійський чемпіон Атланти Ігор Матвієнко. Для нього він вже давно став стилем життя. Нині до занять ним на додачу з романтикою подорожі під вітрилом на воді зірковий командор намагається залучити якомога більше усіх, хто того бажає. Это очень интересный формат, и мы его будем развивать, поэтому теперь мы можем не только проводить спортивные мероприятия, но и такие, скажем, туристическое путешествие, да, такие путешествия мы проводим. Поэтому добро пожаловать в клуб, и сейчас найдется всем здесь интерес, кто любит парусный спорт, все себя у нас найдут в клубе. І далі про вітрильний спорт і не тільки. Сьогоднішні в ранішній студії програми «Дніпрофутбол» ми будемо говорити з олімпійським чемпіоном Атланти 1996 року Ігорем Матвієнко, заслужений майстер спорту. Ігор, давно ти в нас не був в гостях, радий тебе бачити. Ну, коли ми з тобою зустрілися, я так подумав, не було б щастя, та нещастя допомогло. Ну, справа в тому, що на всіх так ресурсах, на всіх порталах ти писав про те, що останній час ти проводив більше часу за кордоном, ганявся, допомагав там, і ось коронавірус змусив тебе залишитися вдома, і вдома ти не сидиш, склавши руки, а в такі бурну діяльність шалену розвинув, практично кожних вихідних проходять змагання, що приємно бачити, особливо нас. У нас тут з 9-го поверху ходять вітрильники, і вчора, і сьогодні змагання. Ось більш детально, чим займається на сьогоднішній день олімпійський чемпіон Ігор Матвієнко? Да, действительно, на самом деле,
прозанимавшись 35 лет в парусном спорте и практически собрав все трофеи в классе 470 мировые. И я еще 10 лет отгонялся в профессиональном спорте и потом образовал свой клуб. Это Mir Racing Yacht Club. Это 8 абсолютно одинаковых лодок, которые сейчас активничают в нашем городе для жителей, можно сказать, и для гостей нашего города. И тем не менее, я продолжал гоняться и крайне редко был в городе. И сейчас вот с последними событиями, которые проходят, и это, можно сказать, первый раз за 35 лет, я вот уже практически полгода не выезжаю из Днепра и активничаем, как скажем, провожу время в своем клубе. Мы в клубе проводим разные регаты. Это как для абсолютных аматоров, которые приходят первый раз, так и для уже более подготовленных людей, которые ходят в команду. Давай зупинимося на аматорах. Кожен бажаючий приходить до тебе, і ти йому даєш можливість ходити під вітрилом. Да. Як це практично робиться? На самом деле, вот есть мнение, это, наверное, 90% людей о том, что парусный спорт, он очень дорогой, он недоступный, он где-то далеко, он где-то в морях, он где-то в Австралии, в Америке, но только не в Днепре. Ну, на самом деле, я этот миф развеял. То есть сегодня парусный спорт для аматоров, для людей, для жителей города есть в Днепре. И каждый, любой житель города может прийти в яхт-клуб, выйти на яхте, понять, интересно ему это, захватывающе это, то есть увлечет его это или нет. Это можно сделать у нас, мы находимся в Бартоломео. И на самом деле это недорого. Это, скажем, намного дешевле, чем даже скипас на лыжи. То есть вот люди многие ездят на лыжи и тратятся на скипас, то у нас это, скажем, на порядок дешевле. Ну, більш детально про перегони, про те, що я говорив раніше, і одна із тих перегонів відбулася вчора в суботу. Я знаю, що у тебе, ми напередодні ефірі говорили з тобою про те, що у тебе є, ну, умовно кажучи, якщо на футбольну термінологію, вища ліга і перша ліга. Одні змагання – це Дніпро Оупен, друге змагання – Мір, да? Наскільки я там розумію. От більш детальніше про це. Да, за 4 роки существування, скажем так, моего клуба, мы уже собрали какое-то количество членов клуба. И у нас сейчас более 150 членов, которые ходят постоянно заниматься, более 20 команд. На самом деле очень много девушек приходит. У нас как команды мужские, так и женские, есть смешанные. Девушкам тоже это нравится, потому что, можно сказать, парусный спорт, он эксклюзивность в нем в том, что мужчины и женщины могут соревноваться наравне. И у меня 8 яхт всего, я не могу 20 команд как бы посадить и отгоняться одним флотом. Поэтому мы создали два кубка. Один из них высшая лига, он называется Mir Cup. И такая, скажем, лига, подводящая к Mir Cup, это Днепро Open. На прошлых выходных мы проводили Днепро Open. И если вы видели, то это тоже очень как бы такая захватывающая, плотная борьба. То есть яхты все время находятся на дистанции очень близко. До самого финиша, скажем, мы не можем понять, кто победит. И от того, что уровень практически одинаковый, это вносит вот эту интригу, этот интерес к гонкам. Якщо говорити про вищу лігу, те, що ти говорив, вже більш підготовлені, вже більш професійні яхтсмени. Як там розгортається боротьба? Там боротьба дуже, скажімо, така, як би це сказати? Напружена. Напружена, от, в українській мові. Да, і там уже екіпажі приходять, вони вже тренуються. Тобто у нас вот этим летом дуже багато людей приходит именно на тренировки. То есть у нас теперь уже флот активничает не только по выходным, а получается, вы можете видеть яхты и среди недели, потому что тренируются, хотят достичь первенства, хотят побеждать. И дело в том, что из 12 команд, которые находятся в
Миркапе только 8 попадет в финал. Те команды, которые будут бороться. То есть сейчас очень жесткая борьба, скажем, идет за вот эту восьмерку. У нас осталось 2 этапа. Один проведем мы в Днепре на следующих выходных. И последний этап у нас будет завершающий в городе Никополе. Да, я хотел сказать о том, что мы расширяем границы нашего клуба. Не только, скажем, в клубе, потому что в клуб сейчас ходят команды из Запорожья, из Никополя, то сейчас мы уже расширяем и локацию. То есть мы хотим показать, что парусный спорт есть и в Днепре, и в Украине, и что можно его сделать и в других городах, таких как Никополь, Запорожье. Собственно говоря, то, что было, то, что было. То, что было. Ну і звісно, як кажуть, користуючись нагодою, не можемо не згадати про минуле. Наскільки ти сьогодні, скажімо так, слідкуєш за світом, олімпійським світом, світовим спортом у вітрильному спорті, в першу чергу у твоєму улюбленому класі. До речі, користуючись нагодою, давай, хоча й запізненням, але через ефір привітаємо 70-літнім ювілеєм. Вважаю найлегендарнішого тренера в історії вітрильного спорту, нашого земляка, твого тренера, який привів тебе до золотої нагороди в Атланті, Віктора Коваленко, який знаходиться далеко, в Австралії. Але він кожного року приїздить і практично кожного року він приходить до нас сюди в студію. Мені цікаво з ним спілкуватися. Я думаю, що ви були одним із перших, хто привітали свого наставника з таким ювілеєм. Конечно, Виктора Владимировича я поздравил с днем рождения. И, конечно, это человек-легенда, о котором можно говорить. И нам нужно сделать отдельную передачу для того, чтобы о нем поговорить. Поэтому этот человек стоит внимания. Ну, и о нем говорить нужно, конечно. Виктор Владимирович, якщо ви нас дивитесь, ми приєднуємося до чисельних побажань на вашу адресу. Дай Бог вам здоров'я. Ви вже підготували скільки олімпійських чемпіонів. Ну, я думаю, що вас вистачить сил ще пару, скажімо так, трійку їх підготувати. Але повертаючись до нашої розмови, наскільки тобі вдається слідкувати за, знову ж таки, за олімпійськими класами, як за твоїм улюбленим класом 470, ось чи не щемить серце, душа за минулим? Конечно же, скажем, олімпійський спорт, парусний олімпійський спорт, он тоже прогрессирует, двигается, меняются разные, то есть входят новые классы. У нас 10 классов входят в дисциплину олімпійських видов. И эти классы постоянно немножко меняются, то есть заходят какие-то прогрессивные классы, а старые, скажем таки, более инертные, уходят на второй план, становятся национальными классами. Скажем, вот 470, когда мы гонялись, и еще несколько последующих олимпиад, было две дисциплины, мужская и женская. То сейчас уже со следующей олимпиады вводится одна дисциплина, это дисциплина микс, и обязательно на борту должен быть мужчина и женщина. То есть уже они сократили, скажем, 470, но при этом ввели уже новые классы на фойлах, на подводных крыльях, которые уже более динамичные и более смотровые. Это, конечно, как бы идет, ну скажем, в ногу со временем идем. На шляху комерціалізації, телебачення, щоб це було видовищне, щоб це можна було продати, щоб прийшли люди подивилися. Ну, у цьому напрямку рухається весь спорт, і не тільки, і вітрильний спорт виключення не складає. Так, да, абсолютно правильно, нужно делать это все зрелищным для того, щоб більше людей привлекалось, ну, да, приходило парусний спорт, і нужно его делать более доступным. Конечно же, там яхты хоть и идут с ведущими технологиями, тем не менее стараются делать, чтобы они были не дороже машин. Ну, до речі, якщо говорити про олімпійську тематику, і ми з тобою напередодні знову ж таки ефіру говорили, відбувся чемпіонат України у новому класі яхт Double Hand. Вони мали чи мають стати вже найближчим майбутнім олімпійським класом. Відбувся чемпіонат України. Ну, для непосвячених більш детально, що це за клас яхт і що це за змагання, що вони вкладають у себе. Да, возвращаясь к зрелищности, скажем, парусного спорта,
Сейчас в олимпийскую программу, опять же, со следующей Олимпиады, планируют ввести double-handed дисциплину. Эта дисциплина заключается в том, что это длинная маршрутная гонка, она будет не менее 3 суток проходить, и в яхте находится всего, то есть яхта управляет всего 2 человека, мужчина и женщина. То есть вы приезжаете на Олимпиаду, садитесь в яхту, вас отправляют на маршрутную гонку на 3 суток, вы возвращаетесь, получаете олимпийскую медаль. То, что как бы это новый формат, потому что вся, ну, раньше на обычный формат олимпийских игр это серия гонок коротких, днем гоняешься, отдыхаешь, в районе там 12 гонок ты проходишь за Олимпиаду, и там среднее число, ну, среднее арифметическое, этот самый, очков ты получаешь. Но сейчас это всего 1 гонка, то есть никаких ошибок ты не можешь допустить, ничего. Дивись, якщо так говорити, то в якому форматі проводився чемпіонат Double Hand у нас у Дніпрі, чемпіонат України? Да, мы сейчас на базе моего флота, 8 лодок, мы проводим, мы провели double-handed чемпионат Украины, но мы не сделали формат 3 суток. Почему? Потому что на тех лодках, где будет проходить Олимпийские игры, на них обязательно будет стоять автопилот. То есть все равно какую-то часть там суток можно будет там поспать, и поставить автопилот и там отдохнуть. У нас яхты не оборудованы автопилотами, поэтому люди больше суток, ну, тяжело им продержаться. Тем не менее, регату провели, все финишировали, все довольны. И понятно, что это как бы такое испытание, это марафон. И что самое интересное было, то, что мы тоже делали это в реалити-шоу. То есть мы на своей страничке Фейсбука давали постоянную информацию с разных экипажей о том, как у них проходит ночь, о том, как они гоняются, что они делают, как они кушают, о чем они думают, как они устали. И это было действительно интересно. Скажи, якщо говорити, знову ж таки, я повертаюся до, ну, скажімо так, професійного спорту, звісно, будемо вірити те, що тимчасово Крим від нас відійшов з обличчя політику, але велика, скажімо так, великий шмат вітрильного спорту залишився в Севастополі, Чорне море, звісно. Як би ти на сьогодні оцінив розвиток саме професійного вітрильного спорту і на що здатні українські вітрильники, скажімо так, на змаганнях чемпіонатів Європи, світу, Олімпійських ігор, у порівнянні з твоїм часом, наскільки це сьогодні бачиться великим чи малим? Ну, я, да, сейчас парусний спорт немножко просел. Ми не взяли ні одної ліцензії на эту Олімпіаду. І це мене не може не розстраювати. Чому це произошло? Ну, я вважаю, що в наше время, когда мы гонялись, это были еще специалисты, скажем, это была школа той страны СССР. Это был флот, это были много соревнований, это была высокая конкуренция. И, собственно говоря, мы росли в таком, скажем, конкурирующем мире. Не было там права на ошибку, и мы практически там 300 дней гонялись и делали свою работу. Сейчас все это ушло. И, может быть, вот это социальное наше проседание страны привело к тому, что парусный спорт тоже просел. Что нужно для того, чтобы это поднять? Ну, конечно же, какая-то материальная база нужна, но и при этом нужны специалисты. То есть на сегодняшний день мы потеряли специалистов, и теперь нам нужно или наших же специалистов отправлять куда-нибудь там в Англию, в Австралию учиться, и чтобы они здесь потом это делали, или же их привлекать сюда. Або повернуть Коваленко, щоб він зі своїм австралійським досвідом готував наших. Ігор, на закінчення нашої сьогоднішньої короткої, але насиченої, стислої розмови, можеш запросити усіх, хто бажає, а може ще боїться, тому що для багатьох вітрильний спорт – це щось страшне, це ж треба якось там керувати. Ну, я виходжу з точки зору власної, да, для мене там, ну, що таке вітрильник, що таке яхта, це щось страшне, на неї вже якось як там парус, там вітер дме, там розвій цей міф.
Можешь развеять миф? Да, я еще раз хочу сказать о том, что парусный спорт, он доступен, он безопасен, потому что яхта – это, скажем, самое безопасное плавающее средство, потому что, вы знаете, там и титаники, и танкера тонут. Яхта не утонет никогда, потому что у нее есть киль, она как неваляшка на воде, она безопасная. И на сегодняшний день наш клуб «Мир Рейсинг Йот Клаб» ждет всех, любого жителя нашего города, гостей нашего города. Приходите, у нас опытные шкипера дадут вам незабываемое впечатление и от прогулки, от тренировки и от парусного спорта. Ну що ж, я думаю, що багато, бажаю, щоб багато відгукнулися на запрошення, тим паче такого титулованого чоловіка, який запрошений, нагадаю, що гостем ранкової програми нашої сьогоднішньої був одна із легенд вітрильного спорту світу, заслужений майстер спорту, олімпійський чемпіон Атланти 1996 року Ігор Матвієнко, який наразі через 30 років, як він сам зізнався, нарешті вирішив розбудовувати спорт і в рідному місті. І, як ми бачимо, це в нього вдається доволі таки непогано, а буде ще краще, я в це вірю. Я тобі дякую за те, що знайшов час до нас, завітав, бажаю успіхів, а всім вам приходьте і займайтеся вітрильним спортом. І на закінчення про сумне, минулого вівторка, 11 серпня, виповнився 41 рік, коли того дня, в 1979-му, у небі над Дніпродзержинськом, нині Кам'янське, над селом Курилівкою, зіткнулися два пасажирські літаки Ту-134. Ця авіатроща стала однією з найбільших в історії авіації. Загинули 178 осіб, зокрема усі футболісти ташкентської команди «Пахтакор», які летіли на матч чемпіонату Радянського Союзу проти Мінського «Динамо». Тоді в Радянському Союзі про трагедію мовчали. Лише через тиждень засоби масової інформації країни опублікували новину про похорони ташкентських футболістів. Рік тому у знімальній групі нашого телеканалу і мені особисто довелося побувати в столиці Узбекистану Ташкенті і взяти участь у поминальній панахиді за участі перших осіб держави та великої кількості зірок і легенд радянського футболу. У програмі «Дніпро футбол» наступної неділі, 23 серпня, ми знову нагадаємо про те, що відбувалося там. А сьогоднішня наша програма добігла свого кінця. Мені залишається подякувати вам за увагу і бути здоровими. Переглянути відеосюжети нинішнього випуску, а також усіх попередніх, маєте можливість на відеохостингу YouTube на каналі «Спорт Дніпропетровської області». Підписуйтесь і щодня будете мати останні новини зі світу спорту і футболу, зокрема, як вітчизняного, так і в першу чергу регіонального. Дякую всім за увагу. З вами, як завжди, був автор ведучої програми Анатолій Шинкаренко. На все добре. До побачення.